Міщенко і Олексій Міщенко. На сцені шоу «Україна має талант». Молодці. Спасибо большое. Я не могла відірвати від вас погляд. Ми еле справились з нашими нервами перед виходом. Ой, я така щаслива, що ви впоралися зі своїми нервами, тому що я своїми не могла впоратись, поки ви не закінчили виступ. Дякую вам дуже. Ми, мабуть, впитали волнення всіх 9 учасників перед нами і плюс наш. Поэтому очень было тяжело и волнительно. Але ви були просто неймовірні, панове судді. Спасибо огромное. Як ви почуваєте себе, Владе? Ребят, мне кажется, что если вы волновались, то в этом номере волнение вам только помогло. Потому что абсолютно не было видно. Лица невозмутимые, и элементы все сделали идеально. Правду я говорю? Да. Спасибо. Оно все было внутри. Внутри, никто этого не заметил. Я очень верю сюжету, ну вот чувствуется, что каждое слово, которое вы говорите, это правда. И для меня это говорит о том, что вы это не только образец классных спортсменов, это хороший пример человеческих качеств, которым нам всем нужно поучиться у вас. Я верю в то, что страна за вас проголосует, потому что вы герои, герой нашего шоу, герой нашей страны. Спасибо большое. Дякую, Игорю. Я навіть став, тому що мені здалося, що цей останній 10-й номер саме відповідав слогану цього сезону «Виступ космічного масштабу». І не тому, що була така декорація, а тому, що ваші статичні елементи, ну, це просто фантастика, це ультрасі. Я не знаю, я не бачив в жодному з виступів, який я бачив, таку величезну кількість оцієї складної статичної гімнастики, яку ви тільки що показали. Спасибі вам велике. І щось мені підказує, що в цьому сезоні на пляжах України будуть в моді сріблясті труси. Слава. Спасибо огромне. Вау. Ребят, ну я наблюдала за вами як завороженная. Правда. У меня было такое ощущение, словно я перенеслась на Олимп к богам и наблюдала за их движениями, чьи тела, собственно говоря, могут двигаться, ну, просто в пространстве против всех законов природы. Это что-то потрясающее. Я клянусь вам, просто мои аплодисменты, мое почтение. Вы действительно наши таланты и наша гордость. Крутое выступление. Спасибо большое. Дякую. Ми раді, що доставили вам такі емоції. Ми вас чекали 2 роки. Я просто не можу не сказати ще одне, що дружба цих хлопців – це взірець того, як люди повинні ставитись один до одного. Але повернемося до справи, шановні глядачі. Долю цих 2 хлопців я зараз віддаю у ваші руки. Якщо вам, як і мені, вони до серця. Просто проголосуйте за них, коли прийде час. Для цього потрібно зателефонувати 0900 102 010 та надіслати смс-повідомлення з кодом 10 на номер 3399. І хлопці, і я чекатимемо на ваш вибір.